час у нас, як завжди, обмежений, незрозумілий, до котрої години ми можемо спілкуватися. Так, будь ласка, вмикаємо всі камери. Хочу бачити всіх. Кіра, Єгор, Даша, будь ласка, все. Отже, доброго ранку. Сьогодні на календарі у нас 17 січня. Перший урок у нас буде з вами математика, тому готуємо математику першу. Так, розумію, що зранку одразу математику важкувато, але хочеться, щоб ви багато чого встигли, щоб ви все запам'ятали, щоб ви все зрозуміли. Будемо починати. Одразу я переходжу, будь ласка, за посиланням. Ми продовжуємо говорити над додаванням віднімання, письмовим додаванням віднімання. Ми познайомились на минулому уроці із додаванням трицифрових чисел, письмовим додаванням, так, в стовпчик. Ми пам'ятаємо з вами правила додавання письмового. Це до десятків, одиниці до одиниць, сотні, точніше, з одиниці до одиниць, десятки до десятків, сотні до сотнів. І пам'ятаємо, якщо у нас є перехід через розряд, то десятки додаються до десятків, сотні додаються до сотень. Будь ласка, сьогодні на уроці ми будемо віднімати, буде у нас письмове віднімання двоцифрових чисел, ми будемо з вами розв'язувати задачі, ми будемо з вами розв'язувати приклади. А так, і ми будемо сьогодні з вами розв'язувати рівняння. Як завжди, наш урок ми починаємо із перевірки домашнього завдання. Ваше домашнє завдання було на сторіночці, будь ласка, 9. Вам потрібно було розв'язати задачу 44 і вирази номер 45. Отже, задача. 21 кілограм каштанів розклали порівну в 3 кошики. Решту поклали у 5 більших кошиків. Причому в кожний більший кошик клали на 2 каштани більше, ніж у мене. Скільки кілограмів каштанів поклали у більший кошик? Будь ласка, це домашня задача. Злата Свистун, яка в тебе вийшла відповідь? У більший кошик поклали 45 кілограмів, каштанів, всього зібрали 66. Скажіть, будь ласка, у всіх така відповідь? Так, отже, у більший кошик поклали 45 каштанів, а всього зібрали 66. Дякую, будь ласка, перевірте відповідь своєї задачі, щоб у вас підпадала з цією відповіддю, яку тільки що назвала Злата. Будь ласка, Денис Сидоренко, вирази коментуємо швиденько, тільки називаємо відповідь. А, от, 560. Ні, не 560. 523 додати 72. Скільки буде? Єгор, будь ласка. А, все, можна я? Можна я? Давай, Денис, будь уважним. 77. Денис, що ти мені говориш? Я не розумію. У вас вирази 45. 523 додати 75. 595. Єгор Попруга. Наступний вираз, швиденько. 667. 667. Наступний, Єгор, вираз. 782. Так, і останній, Єгор, коментуємо. 152. Отже, у вас мають бути такі відповіді. Денис Сидоренко, перепровір, будь ласка, що в тебе там було не так. Ми зараз починаємо наш урок, і у нас починається з вами усний рахунок. Швиденько, Давид Тімченко, твій вираз. 6 помножити на 5 і відняти 20. 6 помножити на 5 буде 30, і 30 відняти 20 буде 10. Дякую, Свистун, Злата. 8 помножити на 3, відняти 1. 8 помножити на 3 буде 27. Ні. Скільки? 8? 8 помножити на 3. 24. Так. 24 відняти 1 буде 23. Буде 23. Так, Єгор, будь ласка, наступний твір, вираз швиденько. 76 відняти 50, додати 4. 74 мінус 50 – це 26, і 26 плюс 4 – 30. 30, дякую. Будь ласка, Рінат, будь ласка, твій вираз 7 помножити на 2, додати 4.
7 на 2 – 14 плюс 4 – 18. 18, так, дякую. Давид Коржаков. 80 додати 20 і відняти 9. 80 додати 20 дорівнює 100. І 100 відняти 9 дорівнює 91. Правильно, молодець, 91. Діма, будь ласка, 90 відняти 43 і відняти 0. 90 відняти 40 – це буде 50, і 50 мінус 3 – це 43. Ні, ну, Діма, 50 відняти 3. 47, і 47 відняти 0? Це 47. 47, дякую. Будь ласка, Кіра, швиденько, 73. Додати 10 і додати 7. 73 додати 10, це буде 83. І 83 додати 7, це буде 90. Це буде 90. Добре, мої хороші. Від попередньої роботи домашньої відступаємо 4 клітиночки, на 5 і пишемо. Сьогодні на календарі 17 січня. Класна робота. Давайте запишемо числа від 70 до 60. Які ми числа записуємо, будь ласка? Це 70. 69, 68, 67, 66, 65, 64, 63, 62, 61, 60. 60, будь ласка, записали каліграфічно. Сьогодні ми будемо з вами працювати зі сторінками підручника 10-12, тому, будь ласка, будьте уважні. Сьогодні на уроці ми будемо з вами розбирати письмове віднімання двоцифрових чисел з переходом через розряд. І тому треба бути сьогодні дуже-дуже уважним. Спинки не забуваємо, в нас рівні. Я все. Так, будь ласка, відкриваємо наш підручничок на сторіночці, будь ласка, 10. І давайте подивимося з вами на завданнячко. Обчисли усно. Нам пропонують обчислити усно. Будь ласка, Даша, твій вираз. Обчислюємо усно. Вираз. 186 відняти 56. Буде 130. Молодець, буде 130. Так, Софія, будь ласка, наступний твій вираз. 60. Будь ласка. 48 поділити 6, буде 8. І 63 відняти 8, буде 50. Дякую, будь ласка, Артем Бойченко. 41 відняти 92, відняти 88. В дужках. Перша дія, будь ласка, скільки це буде? Ну, скільки кроків потрібно від 88 зробити до 92? Буде 4. Дякую, не викрикуємо. Буде 4, тобі підсказали. Артем, добре, Артем. 41 відняти 4 буде скільки? 38. Буде скільки? 37. 37 буде, добре. Будь ласка, наступне. Частку чисел 54,9 збільшити на 60. Будь ласка, коментує Злата Бабич цей вираз. 54 поділити на 9 буде 6. І 6 плюс 60 буде 66.
Так, будь ласка, добре, дякую. Поліна, наступний твій вираз. Різницю чисел 564 і 500 зменшити у 8 разів. Будь ласка, Поліна. 564 відняти 500 буде 64, 64 поділити на 8. Буде таблиця ділення і множення, да? Буде 8. Буде, дякую за підсказку, 8. Добре, мої хороші, крокуємо з вами далі. Давайте зараз усно подивимося на такий вираз. 84 відняти 56. Пригадуйте правило, ми можемо з вами, у нас, по-перше, при дії віднімання, як називаються числа, Саша Штамп? При дії віднімання, як називаються числа? Від'ємник і різниця. Зменшуваний від'ємник і різниця. Ми з вами знаємо правило віднімання двоцифрових чисел. Ми можемо від'ємник розкласти на розрядні доданки. Так, ми можемо розкласти на 50 і 6 і віднімати поступово. 84 спочатку відняти десятки, 50 це буде скільки? 34. 34 і потім 34 відняти 6 буде скільки? Кіра? 28. 28. Правильно. Дивимося наступний вираз. 62 відняти 29, де ми можемо так само з вами число 29 розкласти на розрядні доданки. 20 і 9. Спочатку відняти десятки, потім одиниці. 62 відняти 20. 42. 42. І тепер дивимося, 42 відняти 9. Якщо нам важко віднімати число 9, то ми 9, в свою чергу, теж розкладаємо на розрядні доданки, так? На склад чисел. На який склад чисел ми розкладаємо число 9? На 2 і 7. Отже, 42 відняти 2 – це буде скільки? 40. І 40 відняти 7 – це буде скільки? 33. Це буде в нас 33. Але сьогодні ми будемо вчитися з вами віднімати письмово, тобто віднімати вирази в стовпчик письмово. Давайте подивимося на такий вираз, який у вас є записаний в підручничку, але я вивела його на екранчик. У нас є вираз 93 відняти 56. Ми знаємо, що вже з додаванням, так, що одиниці записуються під одиницями, десятки записуються під десятками, правильно? Так. Правильно. Але тепер подивіться, будь ласка, уважно на наші одиниці. У нас у числі 93 скільки одиниць? 3. А в числі, будь ласка, 56 скільки одиниць? 6. Скажіть мені, будь ласка, 3 відняти 6 ми можемо з вами? Ні, ми не можемо від 3 відняти 6, тому що 3 – це менше число за 6. Що ж нам робити в такому випадку? Як нам відняти одиниці? Хто знає? Хто мені може підсказати? І відняти 3. Ні, і 90 беремо 1 десяток. Молодець, Даша. Ні, ні в коєму разі не можна робити 6 відняти 3. У нас більше число 93. Значить, число 93 більше, значить, і в нього є, як ото кажуть, преимущество стояти першим. Тому віднімати ми маємо від нього, не його, а від нього. Правильно Даша сказала. Отже, у виразі 93 і 50, відняти 56 від 3 одиниць. Ми не можемо відняти 6 одиниць, тому дорівнює 37. Тому ми у десятки, Максим, ти можеш послухати, будь ласка? Тому ми у десятки, давайте подивимося, скільки у числі 93 десятків? 9 десятків. Тому ми у числа 9, ми позичимо 1 десяток. І у нас уже буде не число 3, а яке число? Ну, якщо ми у 9 позичимо до 3 одиниць 1 десяток, то яке у нас буде число?
13, правильно, Давид, ти говориш. У нас буде тут уже не 3, а 13, тому що ми один десяточок у нього забираємо, так? І один десяток і 3 одиниці – це у нас число 13. То тепер від 13 ми можемо відняти число 6? Так. Так, добре, 13 відняти 6, скільки в нас буде? Сім. А тепер дивіться, будьте уважні, якщо ми у десятка забрали число, якщо ми у дев'яти десятків забрали один десяток, то значить скільки там залишилося десятків? Вісім, правильно, то там залишилося число 8. То тепер ми будемо з вами не від 9, а від 8 віднімати яке число? 5. І буде скільки в нас? Буде 3. 3. І разом, от тепер правильно, буде 37. Але, дітки, дивіться, іще раз. Якщо ми бачимо, що вираз, у виразі 93 відняти 56, ми з вами знаємо правило, що і так само, як при додаванні, так само, як при відніманні, дії виконувати в стовпчик ми починаємо з чого? З одиниць. Одиниць, правильно. Якщо ми бачимо з вами, що у числі, наприклад, 93, 3 одиниці менше за 6 одиниць, то значить ми йдемо в гості до десятків і позичаємо в них один десяточок. Один десяточок і ось ці 3 одинички, це буде вже не просто один десяток і 3, це буде число 13, від якого ми можемо відняти далі число. І та кількість десятків, яка вже в нас була, вона зменшується на 1. Зрозуміло? Добре, ну давайте зараз з вами запишемо вирази. Зараз, ну от дивіться, письмове віднімання, ми тільки що з вами повторили правило, ви це знаєте, що починаємо віднімати з одиниць. Це ви знаєте. Це вам не потрібно говорити. Не тільки віднімання, а й додавання. Ми починаємо з одиниць. Тому давайте запишемо зараз вирази 49. Я буду вам пояснювати, ви мені будете підказувати, і далі ви зрозумієте, що таке позичити, що таке взяти, як у нас зменшиться кількість. Тому, будь ласка, перший вираз поясню вам я. Записуємо. У нас є 63 відняти 28. Отже, давайте уважно подивимося на це число. 63 відняти 28. У числі 63 скільки одиниць? 3. У числі 28 скільки одиниць? 8. Ми з вами знаємо, що 3 одиниці не можна відняти 8 одиниць. Тому що нам потрібно взяти? Піти в гості куди? Від 6 1 десяток до 3. Так, ми повинні піти в гості до нашої шістьорочки, до десятків, так? І взяти, позичити в неї один десяток. І в нас буде тут один десяток, який ми позичили, плюс 3 одиниці. І яке в нас утвориться число? 13. Тепер 13 відняти 8 ми можемо? Так. Можемо. 13 відняти 8. Скільки буде? 13, 58. Скільки буде, Тьома? Буде 5, правильно, буде 5. А тепер скажіть, будь ласка, коли ми позичили оцей десяточок у числа 6, що трапилося з шестірочкою? Вона... Тут залишається число 5. Чому? Тому що ми вже в неї один десяточок забрали. Тому що ми в неї забрали один десяток для одиничок, і в нас замість числа 6 залишилося число 5. Тепер, будь ласка, 5 відняти 2 буде скільки? Буде 3. 3. Отже, буде яке число? 35. Отже, іще раз. Якщо одиниці зменшуваного менші за одиниці від'ємника, то ми у десятках, у зменшуваних десятках позичаємо один десяток для нашої трійки, для наших одиниць. І у нас утворюється двоцифрове число 13. Коли ми позичили десяток, то значить в десятках уже їх стало на один менше, значить не 6, а 5. Добре, ну давайте 75 відняти 56. Це дуже легко, будь ласка, давай, Кароліна, тут легенький приклад. 5 відняти 4, буде 1. Буде 70, буде 21.
і 7 відняти 5 буде 2. 21 записали. Так, будь ласка, 84 відняти 42. Артем, будь ласка. 4 відняти 2 буде 2. Так, і 8 відняти 4. 42. Буде 4, буде 42. Дякую, молодець. А Максим, будь ласка, 52 відняти 17. В числі 52 скільки одиниць? 2. 2 в числі 17. Значить, що ми знаємо? 2 ми не можемо відняти 7. Значить, що ми робимо? Яна Сергіївна, ви тут не написали, тут плюс чи мінус? Мінус. Мінус. Ну, не дописались, нічого страшного. Ну, я вже Максиму підказку дала, але, будь ласка, Максим, що ми робимо? 2 не можемо відняти 7? 5 мінус 7. Максим, ти мене чуєш чи ні? 2 відняти 7. Що ми робимо з числом? Ми не можемо від 2 відняти 7. Що ми робимо? Беремо з 5. Кароліна. Що ми робимо? Ти слухав же ж мене уважно. Що ми робимо? Ми у числа 5 що робимо? Максим, ти мене слухав? Забираємо десяток. Ми беремо у числа 5 десяток, позичаємо. Ми йдемо, двієчка прийшла в гості і каже: позич мені, будь ласка, десяточок свій. І коли п'ятірочка віддає свій десяточок, то у двієчки приєднується десяточок і утворюється яке число? Вже не 2, а яке? 12. 12. Тепер від 12 ми легко можемо відняти число 7. Максим, 12 відняти 7, скільки буде? Відняти 7 – це буде 3. Ой, ні, 5. Це буде 5. А тепер, коли ми забирали у десятка один десяток, то в нас яке тут вже число стало? 4. 4. Тепер від 4 десятків відняти один десяток буде скільки? 3. 3, і буде число 35. Максим, якщо ти щось не розумієш, потрібно не мовчати, а про це говорити. Будь ласка, Глеб, 81 відняти 24. Нам треба, восьмерка йде в гості до єдинички, бере один десяток. Тільки одиничка. Ой, одиничка, наоборот. Да, один десяточок. І утворюється яке число? 10. Ні. Ну, якщо в тебе один десяток... 11. 11. І тепер ми можемо від 11 відняти 4. Скільки буде? Це буде 7. 11 відняти 4 – це буде 7. А тепер що у нас з восьми десятками трапилось? 8 відняти 2. Ні, будь уважний. 7. Якщо 7. Ми забрали так один десяток, то тут уже не 8, а 7. То 7 відняти 2 буде скільки? 5. Так, буде 5. Яке в нас буде число? 57. Дякую, добре, молодець. Будь ласка, Льоша Ткачов. Це був останній вираз. Ні, там іще є один вираз, але чомусь він нам сюди не записався. Будь ласка, останній вираз з коментуванням. 96 відняти 62. Будь ласка, запишіть, а в мене він не записаний. 96 відняти 62. Льоша Ткачов, коментує нам його. Можете повторити, ви зависаєте? Запишіть, будь ласка, останній вираз. 96 відняти, в мене він не записаний. Вибачте, пропустила, відняти 62. Можна я рішу? Льоша Ткач... Льошенька, можна я? Льоша, в голос, будь ласка. 96 відняти 62. Чого починаємо віднімати? Можна я? Льоша, тебе не чуть. Давай, Матвій.
6 відняти 2 дорівнює 4, а 9 відняти 6 дорівнює 3. Дорівнює 34. Дорівнює, молодці, 34. Отже, запам'ятали, що додавання і віднімання ми починаємо, письмове тим паче, ми починаємо з чого додавати і віднімати? З одиниць, з одиниць. Якщо у нас віднімання, одиниці менші, одиниці зменшуваного менші за одиниці від'ємника, то ми у десятків зменшуваного позичаємо один десяток, так? І віднімаємо, і додаємо його до одиниць. Коли ми забрали один десяток у зменшуваних, то, звичайно ж, там і зменшується кількість десятків. Добре, будь ласка. Отже, записали задача 50. Отже, давайте подивимося з вами на нашу задачу. Щоб побачити Джуринський водоспад, туристи проїхали від Тернополя 132 кілометри асфальтною дорогою, ґрунтовою на 18 кілометрів менше, ніж асфальт. А пішки пройшли навіть 108 кілометрів менше, ніж проїхали ґрунтовою дорогою. Скільки кілометрів туристи пройшли пішки і скільки кілометрів від Тернополя до Журинського водоспаду? Подивіться, будь ласка, уважно на задачу. Отже, нам відомо, що туристи їхали ґрунтовою дорогою, так? Асфальтною дорогою. Вони їхали ґрунтовою дорогою і туристи йшли пішки. Давайте запишемо з вами короткий запис. Отже, пишемо асфальтом, ну або асфальтною дорогою 132 кілометра. Давайте будемо скорочувати. Асф, крапочка, 132 кілометри. Асф, 132 кілометра. Матвій, чому ти не пишеш? Далі, ґрунт. Що нам про ґрунтову дорогу відомо? Невідомо, але сказано, що вона на 18 менше, ніж асфальтною, і стрілочкою показуємо, так? Асфальтною дорогою, скорочено, асф, крапочка, 132 кілометри. Ґрунтовою, ґрунт, крапочка, невідомо, але сказано на 18 кілометрів менше, і стрілочкою показуємо, ніж асфальтною дорогою. Є Сергіївна, як писати? Ґрунтовою скорочено. Ну, я ж тільки що, Кароліна, сказала, ґрунт і крапочка в кінці. І далі пішки. Пішки, вони пройшли невідомо, знак питання, але сказано на 108 кілометрів менше, ніж ґрунтовою дорогою, стрілочкою показуємо. Отже, асфальтною 132, ґрунтовою невідомо, але сказано на 18 менше, ніж асфальтною. Пішки невідомо, але сказано на 108 кілометрів менше, ніж ґрунтовою дорогою. Нам потрібно знайти, скільки вони проїхали ґрунтовою дорогою, а потім скільки кілометрів всього вони подолали від Тернополя до Джуринського водоспаду. Написали? Так, ні. Давайте, Киці, трішечки швидше. Отже, будь ласка, нам відомо, що асфальтною дорогою вони рухалися 132 кілометри. Проїхали, так? Ґрунтовою на 18 менше. Як нам знайти, скільки вони рухалися ґрунтовою дорогою? Де Віктор Коршаков? Що треба зробити? Асфальтною рухалися 132, ґрунтовою на 18 менше кілометрів, ніж асфальтною. Як нам знайти, скільки вони рухалися ґрунтовою дорогою? 132 відняти 18. Правильно, перша дія 132 відняти 18.
114 кілометрів – це в нас ґрунтовою дорогою вони рухалися. Ґрунтовою дорогою. Тепер пішки, тобто асфальтною 132, ґрунтовою 114, а пішки вони пройшли на 108 кілометрів менше, ніж проїхали ґрунтовою дорогою. Давид Тімченко, як ми знайдемо, скільки кілометрів вони пройшли пішки, якою дією? 114 і відняти 108. Дякую, будь ласка, але не треба викрикувати. 114 відняти 108. Скільки буде? 6. Буде 6 кілометрів вони пройшли пішки. Піці, у когось шумно? Не розумію, в кого. Так, а тепер, будь ласка, дивіться, в нас є друге запитання. Скільки від Тернополя до Дружинського водоспаду вони подолали кілометрів? Скільки вони їхали асфальтною дорогою? 114. Скільки вони? Подивіться, будь ласка, в підручник. Не меліть дурниць, будь ласка. Скільки вони їхали асфальтною дорогою? 132. 132 кілометри. Скільки вони їхали ґрунтовою дорогою кілометрів? 114. 114. Скільки вони пройшли пішки? 6. Тобто, який шлях вони подолали від Тернополя до... 114 додати 6, буде 120. Бо нам потрібно всі ці, весь цей шлях додати. Асфальтна дорога, ґрунтова дорога і пішки. 132 додати 114 і додати 6. Це буде 252. Буде 252 кілометри. Отже, від Тернополя до Джуринського водоспаду. Молодці. Задача не важка, легенька, тому, будь ласка, ніяких проблем з нею не було. Запишіть. Матвій, ти пишеш? Ну, хто так пише? Ну, красиво, рівненько сядь. Ну, на колінах ще мене писали. Так. Так, будь ласка, виконали? Ні. Швиденько, будь ласка, тут немає що робити. Давайте, киці, час у нас обмежений. Хочеться встигнути, щоб все швидко зробили, всі уроки сьогодні хоча б провели. Все. Так, є? Так. Будь ласка,
І поки що давайте трішки відпочинемо і виконаємо задачу усно. Будь ласка, будемо усно міркувати і думати. Туристи після привалу пройшли 10 кілометрів. Це на 6 кілометрів менше, ніж вони пройшли до привалу. Скільки годин йшли туристи до привалу, якщо за кожну годину вони проходили 4 кілометри? Подивіться, будь ласка, сказано, що туристи йшли, туристи після привалу пройшли 10 кілометрів. Це на 6 кілометрів менше, ніж вони пройшли до привалу. Тобто нам потрібно знайти, скільки кілометрів вони пройшли до привалу. Ну, 10 вони пройшли після привалу, тобто це на 6 кілометрів було менше, ніж вони пройшли вже до привалу. Як нам знайти це? Не треба тут... 6, це буде 4, а потім 4 додати 4, ні, це буде 8. Максим, ні. Дивіться, от, наприклад, ти сьогодні з'їв 10 цукерок, це на 6 цукерок менше, ніж ти з'їв вчора. Скільки ти з'їв цукерок учора? Це треба... 10 відняти 6? Ні. 10 помножити. Нам потрібно 10 додати 6. Тобто, подивіться, 10 кілометрів вони пройшли після привалу. Тобто, що таке привал? Зупинка, правильно? От вони йшли, йшли, йшли і зупинилися, відпочили. І потім після цієї зупинки пройшли ще 10 кілометрів. Але це 10 кілометрів вони пройшли після зупинки. А перед зупинкою вони пройшли на 6 кілометрів, тут потрібно логічно подумати, на 6 кілометрів значить більше. 16. Тобто, до привалу вони пройшли 16 кілометрів. Ну, я вже вам підказала, скільки годин повинні, скільки годин витратили туристи, щоб пройти оці 16 кілометрів, якщо, кожна година, якщо за кожну годину вони проходили по 4 кілометри. 16 поділити на 4. Тобто скільки вони годин були у дорозі? 4 години їм потрібно було, щоб подолати 16 кілометрів. Добре, записали приклади, вирази без номеру, вирази на повторення. Вирази. Все. Отже, вирази. Перший вираз з коментуванням. 83 відняти 21. Саша Штамбур. Три відняти один буде два. Три відняти один буде два, так, і вісім відняти два. Буде 6. Буде разом. Вместе буде 62. Записали. Дякую, молодець. Так, наступний, будь ласка, вираз. 64 відняти 39. Матвій, будь ласка. Можна? 4 відняти 9 дорівнює 5. 6 відняти 3 дорівнює 3, дорівнює 3. 4 відняти, от дивися, ти вже говориш неправильно, ти мене тільки що слухав, коли я пояснювала. Ми 4 не можемо відняти 9. Значить, що ми робимо? Ми крокуємо в гості до наших десятків, до шестерочки. І позичаємо у неї один десяток. Один десяток і 4 одиниці, це яке число? 14. Тепер від 14 ми можемо відняти 9. 14 відняти 9 скільки? 5 буде, те, що ти мені сказав. Буде 5. А тепер у нас тут уже не 6 десятків, а скільки десятків? 5, тому що ми один десяток віддали нашим одиничкам. 5 відняти 3 буде 2, буде 25. Будьте, будь ласка, уважні. Злата Бабич, будь ласка. Так. 8 буде 7. Так.
Тут уже не 8, а скільки десятків? 7. 7, правильно. 7 відняти 6 буде? Буде. Буде яке число, правильно, 7? На 5 буде число, дякую, Злата, 17. Так, будь ласка, так, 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 Кіра, будь ласка, 94 відняти 52. Що ж, 4 відняти 2, це буде 2, і 9 відняти 5, це буде 4, 42. 42, дякую. Єгор, будь ласка, 71 відняти 44. А ми значить, спочатку від десятків, ми сімдесяти віднімаємо один десяток. І передаємо його куди? В одиниці. Одинички. Тобто у нас уже не один, а яке число? 11. 11, так. 11 мінус 4 – це 7, а 7 мінус 4 – 3. Так, а не 7. Якщо ти вже один десяток забрав, тут… Тут 2. 6 відняти 4 – буде 2. Буде 27. Дякую, будь ласка. Отже, записали, буде 27. І давайте подивимося на ваше домашнє завдання. На сторіночці 11, будь ласка. Вона потрібно виконати задачу. Так, і на сторіночці, будь ласка, 12. Вам потрібно виконати вирази, письмове додавання, письмове віднімання двоцифрових чисел. Те, що ми сьогодні з вами на уроці робили. Письмове віднімання, ми пам'ятаємо, що потрібно віднімати, починати віднімання з одиниць. Так, і, будь ласка, пам'ятаємо про це. І користуємося правилами, які ми сьогодні з вами, якими на уроці ми з вами користувалися, що ми йдемо в гості до десятків, якщо потрібно, позичаємо в них десяток, але коли ми позичаємо десяток, то у десятків кількість десятків починає зменшуватися. Так, мої хороші, на цьому наш урок з математики закінчується. Я даю вам 9:30, тут майже 10 хвилин на відпочинок, але буквально 10 хвилин і починаємо. У наступний урок у нас буде «Я досліджую світ». Все, будь ласка, до зустрічі.